Привіт! Якого максимального значення може досягати вираз 1 поділити на синус квадраті тета плюс 3 синус тета помножити на косинус тета плюс 5 косинус квадраті тета? Давайте перепишемо це. Отже, це 1 поділити на синус квадраті тета, і потім, принаймні, я щоразу, коли бачу синус квадраті тета, то завжди шукаю косинус квадраті тета, бо знаю, що їх сума дорівнює 1. І тут у мене не 1 косинус квадраті тета, а цілих 5. Давайте візьмемо один з них. Так, у мене є плюс косинус квадраті тета. І тому, що я взяла один із них, у мене залишилося 4. Тому плюс 4 косинус квадраті тета. І потім плюс 3 синус тета помножити на косинус тета. Цей перший крок дозволив мені перетворити ось ці два перших доданки в одиницю. Синус квадраті тета плюс косинус квадраті тета дорівнює 1. Тобто ми це спростили і отримали 1 поділити на 1 плюс... Давайте подумаємо, як ми можемо висловити косинус квадраті тета. І ми це довели в одному з відео з тригонометрії. Це дорівнює 1 плюс косинус 2 тета поділити на 2. І моя мета тут, я дійсно хочу все спростити. Може, ми проведемо обчислення, щоб знайти мінімальне значення знаменника, при якому дріб досягне свого максимального значення. Подивимось. Косинус квадраті тета дорівнює ось чому. Тобто 4 помножити на цей вираз дорівнюватиме 4 поділити на 2 дорівнює 2. Тобто це дорівнюватиме 2 помножити на цей чисельник. Тобто це буде 2 плюс 2 помножити на косинус 2 тета. Це ось ця частина виразу. І потім для ось цієї частини виразу ми могли б використовувати цю тригонометричну тотожність. Синус 2 тета дорівнює 2 синус тета помножити на косинус тета. І потім можна поділити обидві частини виразу на 2 і отримати 1 поділити на 2 синус 2 тета дорівнює синус тета помножити на косинус тета. Тобто, ось ця частина виразу дорівнюватиме 1 поділити на 2 синус 2 тета. Але ми множимо її на 3. Тому тут буде плюс 3 поділити на 2 синус 2 тета. Подивимось. Ось ця частина спрощується. Це 3. Давайте я напишу наново. 1 поділити на 3 плюс 2 косинус 2 тета плюс 3 поділити на 2 синус 2 тета. Ми шукаємо мінімальне значення знаменника, при якому дріб приймає своє максимальне значення. Давайте подивимось, наскільки маленьке значення ми можемо отримати, припускаючи, що воно не менше нуля. Подивимось. Наскільки маленьке значення нам вдасться отримати з цього знаменника? Ми можемо дещо зробити для спрощення. Мінімальне значення, яке може приймати ось цей вираз, буде дорівнювати мінімум цього виразу. Я не буду писати це тут, тому що це вас заплутає. Мінімальне значення – мінімум 3 плюс 2 косинус 2 тета плюс 3 поділити на 2 синус 2 тета дорівнюватиме мінімальному значенню 3 плюс… Я просто підставлю х замість 2 тета. Це трохи спростить вираз, але робити це не обов'язково. Отже, 3 плюс 2 косинус х плюс 3 поділити на 2 синус х. Тобто це досить простий вираз. Тепер подивимось, як ми можемо знайти його мінімальне значення. У мене є спокуса взяти його похідну і подивитись, де похідна дорівнює нулю. Тоді там буде або точка мінімуму, або точка максимуму. Отже, давайте візьмемо похідну ось цього виразу в точці х. Похідна від константи 2 дорівнюватиме 0. Похідна функції 2 косинус х дорівнюватиме мінус 2 синус х. Похідна функції 3 поділити на 2 синус х дорівнюватиме 3 поділити на 2 косинус х. І це
дорівнюватиме нулю. Ми хочемо знайти, у якій точці кутовий коефіцієнт дорівнює нулю, бо тоді вона буде точкою мінімуму або максимуму. Подивимось. Ми можемо додати 2 синуси до обох сторін. Ми отримаємо 3 поділити на 2 косинус х дорівнює 2 синус х. А потім можемо поділити обидві сторони цього рівняння на... Давайте спочатку поділимо на 2. Я не хочу пропускати занадто багато кроків. Отже, 3 поділити на 4 косинус х дорівнює синус х. І ми можемо поділити обидві сторони на косинус х. Отримаємо 3 четвертих дорівнює синус х поділити на косинус х, що дорівнює тангенс тета. Тангенс значення х, що дасть нам точку мінімуму або максимуму, дорівнює 3 четвертих. Давайте подумаємо над цим. Давайте я намалюю одиничне коло. Подумаємо про 2 значення х, які дадуть нам значення тангенса, що дорівнює 3 четвертих. Зараз я намалюю своє одиничне коло. Ось це одиничне коло. Давайте я намалюю добре. Ось моє одиничне коло. Як я можу отримати трикутник, у якого тангенс кута дорівнює 3 четвертих? Пам'ятайте, що тангенс – це якщо протилежну сторону поділити на прилеглу сторону. Якщо це мій трикутник, а це х, протилежна на прилеглу дорівнюватиме 3 четвертих. Тобто протилежна сторона повинна дорівнювати 3, а прилегла 4. І сподіваюся, що всі ми швидко розпізнаємо тут трикутник зі сторонами 3, 4 і 5, тому що це прямокутний трикутник. 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює 25, тобто 5 в квадраті. Тобто це трикутник зі сторонами 3, 4 і 5. Тепер є 2 значення тангенса, тому х, можливо, зрозуміло, що це не одинична гіпотенуза, але ми б могли поділити все на 5, і вона дорівнювала б одиниці. Ось така ситуація, якось тут, де це х, якщо це одиничне коло, то гіпотенуза дорівнює одиниці. Це 3 п'ятих, а це 4 п'ятих. Тангенс х дав би нам 3 четвертих. Але що це? Мінімальне або максимальне значення. Тут і косинус х, і синус х будуть додатними. Тобто, ось ці обидва будуть давати додатні значення. Тобто, можливо, чи навіть швидше за все, це максимальне значення. Інший х, який дає нам теж значення тангенса, пам'ятайте, що тангенс – це просто кутовий коефіцієнт радіуса в одиничному колі. Кут буде ось цим, тут буде теж саме значення тангенса, тобто ось цей х. І в цій ситуації тангенс, як і досі, дорівнюватиме 3 четвертих. Але тут синус і косинус від'ємні. Тому ось тут координата х або косинус дорівнюватиме мінус 4 п'ятих, а значення синуса або y дорівнюватиме мінус 3 п'ятих. І це дасть нам точку мінімуму, тому що тут і синус, і косинус від'ємні. Тому давайте використаємо ось цей х. І зауважте, що нам навіть не потрібно з'ясовувати, чому дорівнює х, тому що ми знаємо, що є 2 випадки для того, коли тангенс х дорівнює 3 четвертим. Перший. Синус х дорівнюватиме 3 п'ятих. Косинус х дорівнюватиме 4 п'ятих, що дасть нам точку максимуму. Другий випадок. Синус х дорівнює мінус 3 п'ятих і косинус х дорівнює мінус 4 п'ятих. Використовуємо ось це значення. Отже, мінімум дорівнюватиме 3 плюс 2 косинус х. Ми використовуємо ось це значення. Косинус х тут – це мінус 4 п'ятих і потім плюс 3 других синус х. Синус х тут дорівнює мінус 3 п'ятих. І чому це буде дорівнювати? Це дорівнюватиме 3 мінус 8 п'ятих мінус 9 десятих. І це дорівнюватиме. Ми можемо довести все до спільного знаменника 10. 30 десятих мінус 16 десятих. Правильно? Це ж 8 п'ятих.
мінус 9 десятих. Що це нам дає? Це дає нам 5 десятих або 1 другу. Отже, мінімальне значення нашого знаменника. До сих пір ми займалися нашим знаменником. Мінімальне значення ось цього дорівнює 1 другій. Значить, цей вираз приймає максимальне значення, коли мінімальне значення знаменника дорівнює 1 другій. Ми отримаємо 1 поділити на 1 другу, що дорівнює 2. І ми закінчили. Мої вітання. Па!